Мне так сидит. Да ничего не роблю. Не обижайте, не развенчайте. Ой. Думаю, чому в мене так пахне, то свічка мене горить. Боже, скільки людей підписується. Це що, так фейки на мене підписуються? Чи хто? Ми з нею неділю до церкви йде. Так. Розпуста, дихає вам спину. І звідки та свічка? Ура, я топ-1. Та ти будеш до кінця ефіру в топ-1, тебе ніхто не переб'є. Ніхто не переб'є. Жесть. На сьогодні буде весь... Блін, ще треба відписати. Так, 800 людей, але половину кажу. Привіт, привітик. Привітик. Ой. Не батишся? Я не вмію. Я не вмію тут зробити. Ой. Хоча я б хотіла спробувати. Я не знаю, скільки я нікого у тіктоці не знаю. Але я думаю, це цікаво. Привіт. Не зараз три карти блоць. Ой. А ти взагалі бат? Ні. Ніколи не було батлі. Каже, я не знаю, як то почати, і в мене нема нікого, щоб я, ну, типу, хтось знайомий, щоб я попробувала. Як то? Ну, цікаво, цікаво. Дивлюся, деякі батли, це взагалі так захоплююче. Хтось вже, ну, майже програє, і тут такий лев летить. Вау. Але, блін, я кажу, в мене багато роботи, я не маю часу. Ні, ну хоча я часто заходжу в TikTok. Так, особливо от зараз, наприклад, світла нема. Ну, я так вмію. Ні, це взагалі. Буду чекати тебе. Ок. Заведуєте моєму Теді. Привіт, Крису. Привіт. Заміж. Я ще не збираюся заміж. Ні, він не третій Заві. Я його дуже люблю. У мене ще є ведмедик, але це такий. Ми з ним прийдемо, та. Ти будеш щось робити. Боже, люди, ви так кидаєте прямі. Що це таке? Кому ви так кидаєте? Що ви такі на ціво? Боже, 600 людей. То багато підписок за цей ефір. Вау, класно. Класно. Може, дійсно стану популярним в тіктоці?
надо, потім нікому не треба буде, старше станеш. Боже, люди, будь ласка, що за якісь стереотипи? Ти ухиляйся, що в тебе щось не попало. Тобто. Люди, потапайте ще по екранчику, такий класний актив сьогодні. Привіт, красавиці від ЗСУ, привіт. Тапайте. Пацани, руки. Люди, подивіться.